Щойно завдяки 17-му каналу, і я справді вам за це вдячний, я вперше за багато-багато місяців побачив на українському телеекрані Едуарда Басуліна. Я вважаю, що вони повинні бути представлені, звичайно, принаймні у випусках новин, а не лише в памфлетних там програмах, телефейлетонах і так далі. Басурін не назвав своїх вояків ополченцями, так? І титрований він був не як ополченець. Корпус оборони, міністерство, ну, теж і так вони далі. Так називаються, і він вів мову про армію ДНР. Тому мені здається, що ми іноді винаходимо штучні приводи і навіть причини для суперечок. Не в тому назвати чи не назвати когось ополченцем є проблема, а в тому, що я вважаю, що є проблема в тому, що голоси людей з того боку, як провідних, як би ми до них не ставилися, так і простих людей, переважно, так званих простих людей, переважно не доходять, принаймні на телебаченні, до українського загалу. Це є велика проблема.